Проведіть карантин із користю, читайте книжки, робіть зарядку і займайтеся самоосвітою. Такі заклики у мережі і в медіа вже починають дратувати. І, власне, як розпоряджатися вашим часом на карантині – ваша особиста справа. Але серед нас є люди, для яких встати з дивану і навчатися онлайн – реальна необхідність. Це школярі. І, власне, як вони закінчать школи, чи буде кому вступати у виші, у яких умовах вони зараз отримають знання і чи отримують. Про це ми сьогодні і поговоримо, про освіту під час пандемії. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Через пандемію коронавірусу з 12 березня вся Україна офіційно на карантині. Призупинено освітній процес у закладах загальної та вищої освіти, дитсадках, мистецьких і спортивних школах. Навчання переводиться на дистанційні форми. Продовж кількох днів відкривається безліч освітніх онлайн-платформ. Видавництво «Ранок» відкриває віртуальну школу для учнів і вчителів. На цій платформі, окрім відеоуроків, відкритий доступ до 2500 навчальних відеофільмів з природознавчих наук. У межах ініціативи цифрової трансформації держави розроблено освітній серіал «Карантин. Онлайн-сервіси для вчителів». З 6 квітня стартує всеукраїнська школа онлайн. Офіційний термін карантину поки що до 24 квітня, але Міністерство освіти і науки розробило два сценарії завершення навчального року і проведення зовнішнього незалежного оцінювання та вступної кампанії. В ньому розглядаються терміни завершення карантину на початку червня і на початку серпня. Отже, як навчити та навчитися під час карантину? Чи готова наша система освіти до онлайн-режиму і що ми отримаємо по завершенні карантину? Про це ми сьогодні поговоримо із нашими гостями, але перед тим, як почати обговорення, зазначу, що цього тижня на Кіровоградщині зафіксували 19 випадків захворювань на коронавірус та 118 підозр. В Україні ж 942 випадки, з них 23 летальних і 19 пацієнтів одужали. Це інформація станом на 10.00 3 квітня. Зазначу, що зараз уся знімальна група працює у масках і з дезінфекторами. Окрім того, я та гості у студії знімаємо маски виключно на час ефіру, для того, аби уникнути браку по звуку. Ми закликаємо усіх дотримуватися профілактичних заходів. Тепер до освіти. Друзі, дякую, що ви прийшли. І хочу почати із такого короткого запитання, на яке потрібно буде відповісти лаконічно, але інформативно. Скажіть, будь ласка, чи навчаєтесь ви онлайн особисто? Курси, лекції, уроки, що завгодно і що освоїли останнім часом? Я навчаюсь повним входом постійно, тому що я дистанційно так працювати не можу. По своїй професії я не можу дистанційно робити макіяжі, там, зачіски і бровки. А навчаюсь повним ходом. Я, навірно, зараз більше працюю вдома, ніж коли я працювала на роботі. Ну, навчаюсь. Дуже багато. Тобто все, що стосується вашої дуже багато, роботи. Так. Надія, як ще до вас? Не дуже багато часу, насправді, тому що переважно працюю онлайн, але знаходжу, трошки підтягую свою англійську. І вчора пройшла такий вебінар, передивилася з академічної доброчесності. Круто. Пані Наталю. Звичайно, я працюю в університеті, тому і навчаю онлайн, і навчаюся онлайн. Це вже давно частина моєї роботи і нашого життя. Тому раджу всім тільки приєднуватися, якщо ще хтось не встиг до цієї діяльності. Щось з останнього, якийсь, можливо, курс, марафон? Ну, чесно кажучи, Duolingo зараз всі, мабуть, там вчать, підкачують мови, тому я думаю, що це дуже хороша нагода. Ну, і, звичайно, рекомендую Прометеус, як на мене. Ну, для шкільних вчителів Едера, я знаю, там дуже популярна. Але Прометеус, ну, поки що краще, я не знаю, що рекомендувати. А там всі курси, мені здається, прекрасні. Дякую. Пані Лілія, як ще до вас? Звичайно, працюю онлайн. Дистанційно навчаємо на сьогоднішній день освітніх експертів, які готуються до інституційного аудиту, до проведення інституційного аудиту. Сама особисто проходжу на даний час курс, онлайн-курс навички медіації для публічної сфери. Угу. Дякую вам дуже. Це важливо для розуміння, що освіта не завершується на випускному. Тепер безпосередньо до ситуації із освітою, якій зараз опинилися і школярі, і освітяни. І, Світлана, почну з вас. З якими проблемами у цьому контексті зіткнулися ви особисто, як мама? У нас, по-моєму, одна сплошна проблема – це зараз обучення. То, що дитина в мене 9 клас, хлопчик. Мало того, що вони і так вчитися ніхто не хочуть, а зараз тим більше вони вчитися не хочуть. Але…
Якщо ти в школі там ще якось контролював, ти бачив домашнє завдання в зошиті, в щоденнику, вчителі контролювали, писали, якось ми більше комунікували з нашою класним керівником. Зараз в них є група своя в класі, вони там, кожен з вчителів скидує уроки їм. Ой, це проблема номер один. Перша, того, що коли у нас через тиждень почали виставляти суцільні одиниці, і вчителька кидає отакі списки із 10-15 чоловік і всім по одиниці, вчитель, ну от я беру, я тільки за свій клас говорю, і виставляю з одного предмета всі одиниці. Батьки в шокі. Починається в нас переписка в Вайбері. Одна пише: люди добрі, які сроки виконання? Ми поїхали в село. Ну, то карантин. Непонятно, що то вже зараз ми розуміємо, вже які сроки карантину. Тоді в нас непонятно було, що в нас робиться. Забираю дітей в село. Вона каже: мене немає інтернету, я не можу з дітьми. То які сроки виконання? Ми нічого цього не знаємо. Нас про це не попереджали, а одиниці нам вже понаставляли. Друге питання. Я, наприклад, я взагалі така мама, я ото його, що вдома, давай, синок, подивися, ну пороби, будь ласка, давай. І от я, ти зробив, да, зробив. І я кажу, чому не зроблена українська мова? Дитина на мене отакі очі, ми ж кожен з батьків знаємо, і ми бачимо все одно реакцію дитини, коли там де щось, там прибріхує, коли каже правду. Бачу, дитина каже, я не бачив домашнє завдання. Тобто ми цю домашку, ми цю не бачили. Не можна, брали географію, виконували, не можемо, тестування давала вчителька, ми не можемо, воно не працює. Тобто йдуть тести, він нажимає на відповідь не спрацьовує. Що ми не робили? І це безконечно. От ми балакали з вчителями, я прошу, будь ласка, це в мене саме така велика проблема. Я кажу, да, ви скидуєте в класрум свої завдання всі. Як я можу проконтролювати, зробила дитина задачі чи не зробила? Того, що... Я перепрошую, класрум – це зараз така програма, у якій... В нашій школі. У нашій школі є а така програма. А це не Google класрум? Я не знаю, що це таке. Треба дізнатися. Слухайте, в нас просто проблема з цим класрумом була, це взагалі окрема історія. Коли її зробили в школі, щоб давати там дітям, у нас чому-то декілька чоловік із класу не могли взагалі туди зайти. Не просто вдома, а взагалі не могли зайти. Ні з телефону, ні з комп'ютера. Тоді, це ще там роки 2 чи 3 назад, ми піднімали це питання. Моя дитина особисто приходила літом до вчителя з інформатики. Вчитель з інформатики дивилася, провіряла, заходила. Я не розумію, чого не міг зайти. От він не міг зайти тоді, розумієте? Я трохи резюмую те, що вже було озвучено. Мотивація, програмне забезпечення. Ну, скажімо так, що не завжди працюють ці програми, у яких ми зараз можемо дистанціювати. І я так розумію, що вчителі не завжди йдуть на контакт, аби вийти з цієї ситуації якимось чином. Да, я просто була в мене така прям особисте прохання, причому я дзвонила, класний керівник просто говорила з нею, потім писала вже в Вайбері. Ну, ви даєте програму в класрумі. Ну, я думаю, що ми всі живі люди, і ми всі розуміємо, що да, той не побачить, той пролінувався, той не захотів. Але ж може вчителька, наприклад, вчителька з математики дала сьогодні завдання і написала нашій вчительці, або в нашу групу, або якусь окрему групу зробити, що дала домашку. Ми будемо знати, що це з математики. Це можна два слова. Комунікація, зрозуміло. Ні, вони кажуть, ми не можемо, тому що районо нам запретило. Я не хочу зараз перевісити всю проблематику на вас, Надія, але оскільки ви бачите цю ситуацію трохи з іншого боку, розкажіть, будь ласка, чи стикалися батьки учнів вашої школи із схожим чимось? І взагалі про нововведення, яким чином ви виходите з цієї ситуації? Розкажіть про ваш досвід. Ну, напевно, я почну здалека і хочу, це ж у мене така як мантра, яку я проговорюю для батьків нашої школи і для інших, хто цікавиться, про те, що це не є дистанційною освітою. Насправді. В положенні про дистанційну освіту є 2 таких пунктики. В одному говориться про дистанційну освіту, і це в такому ідеальному вигляді, якою займаються або професійні заклади, або заклади займаються не вже давно, і по згодженню з управлінням освіти таких закладів в Україні небагато, тому що це питання технічної спроможності, навченості вчителів, ну і багато-багато ще моментів. А те, що роблять зараз вчителі в Україні в цілому, це навчання під час карантину з використанням дистанційних технологій.
І мені здається, що оце трошки непорозуміння про дистанційне навчання і навчання з використанням дистанційних технологій і вносить таку дисгармонію і завищену вимогливість від суспільства чи від батьків до вчителів. Повернемось до того моменту, що відбувається. Отже, навчання під час карантину з використанням дистанційних технологій. А дистанційні технології кожна школа використовує свої. І давайте ще раз скажемо, що відбувається це не на базі школи, а кожен вчитель це робить вдома. І кожен вчитель по-різному технічно забезпечений, не тільки гаджетами, а й інтернетом. Давайте говорити відверто, різні навички вчителів скористування цими дистанційними технологіями. Тому в різних школах це відбувається по-різному. І це треба прийняти. Це якимось чином контролюється, чи прямо кажучи, зараз кожен викручується як може. Хтось вайбером, хтось телеграмом, хтось ватсапом, хтось скайпом, хтось ще чимось. Ну, я не можу говорити, як відбувається в школах, я можу говорити, як це у нас відбувається. На вашому прикладі. На початку карантину ми узгодили всі свої дії і прямо в наказі прописали, що це буде навчання з використанням дистанційних технологій, що всі вчителі будуть використовувати платформу на Google, це Classroom, Google Class. Ми до цього користувалися вже цією платформою, переважна кількість дітей була приєднана, але тоді не було вимоги, що всі приєднаються. А після цього всі класні керівники комунікували з родинами дітей і перевіряли, чи можуть діти приєднатися, надавали таку технічну підтримку, допомогу. І впродовж пару днів ми вже визначили, що всі діти технічно мають спроможність навчатися. Одна дівчинка не мала, тому що в неї не було вдома гаджета, але ми вирішили це питання, що однокласники будуть їй висилати завдання на Viber. І після того, лише як ми вже визначилися, що всі технічно спроможні, ми трошечки заспокоїлися і почали цей процес. Питання тут мама озвучувала, що дитина не вдома і вчасно не може здавати завдання. Ну, знову, це поле відповідальності дитини і батьків, вдома вона чи в батьків, хоче вона в цей день займатися, чи не хоче, не може. Я не думаю, що педагогам треба на це реагувати. Можливо, не виставляти просто оцінку за це завдання, або батьки нехай повідомлюють, що дитина якийсь період не буде вдома, і вчитель не буде турбувати батьків і реагувати так негативно на відсутність роботи дитини. Можна додати? Так, звичайно. Я розумію, що школа, університет, трішечки різні, рівні мотивації, можливо, хоча не завжди. Просто я так уже слухаючи, що от в школі відбувається, і порівнюючи, наприклад, з університетськими нашими реаліями, тут треба просто прийняти те, що ми раніше взагалі до дистанційної форми або з елементами, ми до неї ставилися раніше як до додаткової опції. Тобто, захочу використаю, захочу не використаю. Тобто, у нас не було такого, що у нас просто не було вибору, як зараз. Тільки ця опція. Тому ми всі психологічно не готові. Батьки, вчителі, керівники, університет, школа, всі, в принципі, психологічно не готові. Перші дні був взагалі такий якийсь навіть спротив, я б так би відчула. Але тут треба просто прийняти, що змінюються якісь світоглядні моделі в зв'язку з тим, що відбувається сьогодні. І на майбутнє просто немає іншого виходу, як цю опцію робити, я б там сказала, основною, можливо, навіть. Все може бути. Так. Виходимо з цього. Так. Да. Як, наприклад, університет. Я так думаю, що ми до цього готувалися, мабуть, більш ретельніше, тому що у нас просто багато людей, які студенти, які працюють і вчаться, тому ми вже орієнтувалися. Наприклад, у нас є загальна університетська, я так розумію, що не кожен робить, що хоче, а є загальна університетська платформа Moodle, на якій там викладаються всі дисципліни, наприклад. І людина, де б вона не перебувала, хоч в Чикаго, може зайти. Да. І там є питання технічні, тому що якщо всі зайдуть, вона, мені здається, там відразу і ляже. Але все одно, контентно там хороша база. Плюс сьогодні я знаю, що мої колеги просто розказують, вони використовують там Zoom, для того, тому що дистанційна форма насправді це інтерактивна форма. Ти повинен бачити. Це не означає, що ти не бачиш своїх учнів. Ти повинен їх бачити, інакше це не дистанційна форма. Не знаю, чи бачать вашого учня. Тобто, оцей Zoom, хоча він теж там нарікань багато. Наші викладачі іноземної мови, у них взагалі якісь фахові платформи, я про них почула, там My English Lab, щось таке, тобто дуже така вона досить серйозна. Тобто всі почали шукати якісь, у нас ще народ придумкувати, слава Богу. Так, якось це якщо мати мотивацію взагалі щось. Слава Богу, ми такі якісь мобільні в цьому плані. Ну і плюс соцмережі нам допомогу, як то кажуть. Я без месенджера на Фейсбуці просто вже не знаю, як і жити.
Просто не дай Бог, отак десь Цукерберг його прибере, все, я не знаю, просто у нас буде тотальна трагедія. Тобто, в принципі, комунікація йде постійно. Ну, якість – це вже питання друге. Ну, до речі, про якість, може, пані Лілія. Так, скажіть, будь ласка, от як ви взагалі оцінюєте роботу вчителів у період карантину? Все-таки ви володієте більш широкою картинкою, мені здається. Ну, дивіться, на сьогодні загальнодержавний карантин, який запроваджений був, він був великим викликом, особливо для освітян і саме для якості освіти. І ми, ну, нам, ми зможемо судити, яка якість після завершення карантину, тому що відповідно будуть якісь зрізи, побачимо, що працює, що не працює. Але дивіться, освітяни якось об'єдналися, згуртувалися, і вся вчительська спільнота об'єдналася саме для інновацій, для впровадження. Вчителям теж дуже важко. І сьогодні треба зрозуміти, що має бути зворотній зв'язок оцей, те, що працюють батьки, вчителі і учні. Оцей трикутник. І ми, має бути саме комунікація. Ваші ситуації, як на мене, проблема в тому, що у вас немає розумної комунікації саме з чи з класним керівником, чи вчителем. Якщо така ситуація, щоб хтось поїхав в село, це просто треба казати, висилайте нам завдання на Viber, як говорила пані Надія, є Telegram, WhatsApp. Ну, діти зараз глибше продвинуті, ніж ми в цьому. Тому, але ми виконаємо завдання, ви прийшлемо вам завдання, наприклад, 20-го числа, в кінці тижня. І це не буде проблеми. Через то треба комунікувати з вчителями. Я розумію, що для батьків дуже великий виклик, тому що батьки, ну, якось відвикли, привикли тільки контролювати. І батькам треба і далі просто контролювати, тільки щоб дитина мала режим дня. Не спить до 12-ти, а встала там в 9 годин. Все виконала. Через півгодини прийшли мені домашні завдання. Якщо я не на роботі, прийшли мені на Viber, я подивлюся, чи ти виконав чи не виконав. Бо частіше всього діти ж, ви ж знаєте, так виконав, тільки не виконав. Да, так, я розумію. Я прекрасно розумію, про що ви говорите. Ну, у нас, я беру, опять же, кожен раз я буду підкреслювати, це наша ситуація зараз. Це наша проблема зараз в класі. Тому що, скільки я не прошу, скільки я не кажу, що, будь ласка, якось кажіть нам, пояснюйте нам. Про те, що сроки? Ні, в нас от урока до уроку. І ви розумієте, якщо по якійсь причині, от вчора я балакала буквально з нашою мамочкою, вона каже, я бачу, як дитина виконує домашнє завдання. Він при мені пересилає вчительки, що домашнє завдання зроблене. А у вчительки немає його відповіді і каже, що вона не зроблена. Вона їй телефонує і каже, ну подивіться, будь ласка, я ж бачу, хочете? Я зараз у себе на комп'ютері вам сфоткаю, відправлю, ви подивіться. Ні, у вас немає. Вона каже, слухайте, ну перезагрузіть комп'ютер, в кінці кінців, ну що-нібудь, ну вийдіть з програми, ще раз зайдіть. Ні, немає. І це проблема... Ну, продовжу тему комунікації. У нас одні одиниці. У нас, а у мене питання таке, це тільки на карантині виникли ці проблеми? Чи це були і до якісь проблеми? То, що вони шпарять одиниці нам постійно, мені кажеться, що зараз вчителі просто нічого... Мені вчителька, класний керівник, пише нам в групі. Ви розумієте, вчителя сидять до 4 утра. Я теж сидю до 4 утра. Я так само працюю для своєї роботи. Якщо це треба, і вони будуть для своєї роботи. Ну, для того, щоб якось зараз розуміти, що нам треба робити, ми ніхто нічого не розуміє. Ну, хоча б можна йти нам уже на зустріч, в кінці то кінців. Тому що дитині одиницю поставлять. А хто поставив вчительці оцінку за те, що вона не включила комп'ютер, не перезагрузила, не пояснила програму, не сказала, що це сроки, от ви кажете до 20-го. Ні, так не катять у нас. У нас от урока до урока. Все, не зробив одиниця. І отакі списки одиниць. Ми попросили прокоментувати ситуацію з карантинним, так би мовити, навчанням освітнього експерта Віктора Громового. І пропоную зараз послухати. Сьогодні і школи, і університети зіткнулися з колосальним викликом. І на ходу перебудовується. Зрозуміло, що дистанційне навчання, як і будь-яка інша форма навчання, має свої плюси і мінуси. Перш за все, я повинен зазначити, що дистанційне навчання чудово підходить для високовмотивованих учнів і студентів. Таких у нас 10-15%. Для людей, яких з мотивацією є проблеми, а ми не часто мотиваційні профілі вивчаємо, ну, для них і інші форми навчання не дуже працюють, але ви самі розумієте, що якщо це в класі, то вчитель може якось проконтролювати, якось спробувати вплинути. От подивіться, будь ласка, шановні батьки, поділіться
як у ваших дітей проходить дистанційне навчання. Не знаю, ми вчительку у Вайбері заблокували. Або ось такі пішли. Не ховайся, Петренка, я знаю, що ти тут. Звичайно, для того, щоб організувати якісне дистанційне навчання, потрібні не тільки бажання і учнів, і вчителів, а потрібні певні технічні засоби. Потрібен швидкісний інтернет. У мене він є, але я дуже сумніваюся, що у багатьох моїх колег в районах така можливість є. Зрозуміло, хтось все це має оплачувати, і хіба що ноутбук отримали вчителі початкових класів за цією субвенцією для НУШ, а всі інші за власні кошти. Тому виникає купа питань і купа проблем. І проблеми технічного забезпечення, і проблеми мотивації, і проблеми того, що треба навчитися користуватися. Ну, якщо я користувався, сам був учнем і Коусера, і інші навчальні ресурси використовував для того, щоб самому вчитися, мені було простіше трансформувати свій курс. Зрозуміло, що не всі колеги це робили, і не всі робили прорив до цих технологій навчання не у всіх школах. Сьогодні треба дуже швидко надолужувати втрачене і дуже швидко вчитися самому для того, щоб реагувати на ось такий несподіваний виклик. Ще одна річ на завершення. Дистанційне навчання є перспективним напрямком, а де він не є панацеєю. Взагалі, часто говорять наші західні партнери, що електронне навчання і все інше – це все ж таки навчання або для бідних, або ось такі екстремальні ситуації, як зараз карантин. Багаті все одно будуть вчитися в живій аудиторії, багаті все одно матимуть персонального т'ютера, і живе спілкування тет-а-тет ніяке дистанційне навчання замінити не зможе. Момент технічного забезпечення, як розуміємо, він справді проблемний. І я хотіла поцікавитися вашим досвідом. Надія, чи приходили до вас вчителі із якимось запитом стосовно забезпечення швидкісним інтернетом, ноутбуком або якоюсь необхідною програмою? Навряд чи би ми змогли забезпечити швидкісним інтернетом, але що стосується ноутбуків, ми вчителям запропонували користуватися шкільними ноутбуками, і в нас є планшети. Якщо є така необхідність, поки що ніхто не звертався, справляються. Не знаю, що можна з телефону робити певні речі. В принципі, технічно більш-менш вчителі забезпечені вдома, але питання в іншому, чи вміють вони користуватися ось цими технологіями і наскільки вдало. І кожен вчитель по-різному відповідно їх і використовує. Але я ще хочу продовжити тему комунікації, і вважаю, вона в цьому стосовно випадку стосовно ми заблокували вчительку в Вайбері. Так, і в Вайбері, і взагалі. Тому що по один бік екрану ситуація бачиться так вчителями, по інший бік екрану батьками вона, можливо, виглядає зовсім по-іншому. Як ми робимо це? По-перше, ми постійно комунікуємо з нашими педагогами, крім того, що просто різними засобами. Ми один раз на тиждень виходимо на таку онлайн-зустріч, онлайн-нараду через Zoom, і даємо вчителям певні такі рекомендації, як ми це бачимо. Тому що адміністрація заходить в ці гол-класи, перевіряє, вибірково, звичайно, бо все неможливо, ці уроки і дає такі рекомендації вчителям. Плюс на цих онлайн-зустрічах вчителі діляться своїми такими вже практичними навичками, тому що таких навичок ми до цього не мали, і вони тільки зараз набуваються. І радять один одному, одна одній, що ще можна робити, як це краще робити, що працює, що не працює. І такий спільний досвід дуже цінний. Ми зробили опитування через Google форму батьків вже після першого тижня карантину. Окремо початкової школи, окремо середньої старшої, бо це різні враження і різні ситуації. І почули їхню думку, зрозуміли, куди ми рухаємося, які в них виникають проблеми. Знову ж таки зустрілися з вчителями і відреагували на це. І в минулу п'ятницю я робила таку зум-зустріч адміністрації з батьками. Всі, хто бажав, приєднався. І ще почули через такі, да. До речі, чи всі приєднуються? Тому що я от скажу, що 80 учасників було. Не всі, звичайно. А якщо в процентному співвідношенні? У нас більше порядка половини. 900 батьків. Звичайно, небагато. Але ті, хто бажав. Я думаю, можливо, інші були задоволені тим, що перед цим було опитування і їх
влаштувала така комунікація. Я спеціально до цієї програми поспілкувалася із кількома школярами із запитанням, як вам в цілому, що зручно, що незручно. Багато з них нарікають на те, що справді дуже багато програм використовуються. Uh-huh. Ну, тобто тобі одному потрібно скачати усі сервіси, якими користуються усі вчителі. Тобто всі кажуть, що аби це було якесь щось одне централізоване, але знову ж я розумію, що це на вибір безпосередньо закладу. Досить така індивідуальна школа. Да, але ми не можемо теж говорити, що школа спроможна працювати ось саме в такій мережі, якщо вона до цього не працювала. Uh-huh. І тоді в такому випадку кожен вчитель обирає зручний для нього засіб комунікації. Ще повернуся до технічного забезпечення і того, як самі вчителі вміють поладнати з умовним інтернетом, комп'ютером і так далі. Я так розумію, що не завжди на це є успішно реалізовано. І ви казали, Світлана, що уроки онлайн є трохи проблемними у вашій школі, але якщо є і в Кропивницькому, який плюс-мінус активно цим користується, то ситуація в районах, мені здається, ще більш складною. Лілія, що вам відомо з цього приводу? Можливо, у вас більше інформації, як в районах виходять з положення? Ну, ви ж розумієте, що в селах, це таке, я думаю, є проблеми з швидкісним інтернетом. Частіше всього записують на відео, пересилають, але так само користуються класрумом. Тобто є єдина платформа. Дуже багато зараз те, що транслюється по телебаченню, і всі готуються до онлайн-школи. Теж почнеться 6 числа. Щодо початкової школи, то там теж дуже багато використовується. Ви вчора говорила саме з вчителями початкових класів. Готуються різні ігри. Проблема в тому, що дійсно, проблема навіть не в цьому. Як для мене, проблема в тому, що наші діти не мають досить гарної, сформованої, важливої, життєво важливої компетенції. Це самоорганізація. А на сьогодні, на часі саме майбутнє за самоорганізацією дитини. Ну, і і діти не вміють правильно розподіляти час. Вони от дійсно потребують цього контролю. Я повернуся до моєї розмови із школярами. Дехто з них говорить наступне. Якщо у будь-якому разі навчальний рік продовжили, і якщо все це триватиме значно довше, ніж ми збиралися, то навіщо мені напружуватися двічі? Навіщо мені зараз працювати, а потім ще виходити і знову працювати? І в цьому сенсі я можу їх десь зрозуміти. Можна про мотивацію? Може, це сказати? Є певний момент самоорганізації, я перепрошую, вони просто вже самоорганізувалися. Ми чули, що виконуючи обов'язки міністра освіти і науки Любомира Мадзій сказала, що всі діти, всі учні, крім 11 класу, крім випускного класу, закінчать навчальний рік в травні місяці. А потім коригуючі години будуть в вересні місяці. Мова йшла про те, що після закінчення карантину ми зробимо такі моніторинги і визначимо ті теми, які діти недостатньо якісно засвоїли. Але це не означає, що нам вистачить часу пройти знову весь матеріал ось так досконало. Це будуть коригуючі уроки. А не повторне проходження. Два слова про мотивацію, бо ми так дійсно більш говоримо про контроль. Контроль. І мені здається, зараз учні, якщо будуть це чути, да, і студенти, і їх при слові контроль починає. Як, до речі, слово табу для вчителя – Інстаграм. А скажи вчителю Інстаграм, в нього починається, тому що там є певні свої психологічні важелі. Справа в тому, що і отут якраз би я на цьому підкреслила. От я спитаю, пане Дія, у вас є школа в Інстаграмі? Ваша школа представлена в Інстаграмі. У нас є сторінка Фейсбук, є сторінка Інстаграм і навіть сторінка Інстаграм учнівського самоврядування. Чудово. Так от, якраз чомусь абсолютно не використовують ці ресурси, бо це майдан Інстаграм – це справді не просто розважальний майданчик для учнів. Чомусь так всі його сприймають. Там є купа класних навчальних опцій. Просто їх треба з'ясувати для себе і використати. І для мотивації, якраз для мотивації, я не кажу, що це для загальної дистанційної форми. Для мотивації, мені здається, Інстаграм, Фейсбук, там учні практично не представлені. А от в Інстаграмі можна використовувати. Можна використовувати різні мемчики робити. Ну, як нам показував пан Віктор, дуже класні. Різні такі мемчики, різні, можна флешмоб від тих самих вчителів, якісь цікаві, там з якимись цікавими підписами. Тобто, приходь до мене вчитися, я все прощу. Ну, щось такого плану. Тобто, якби ваша вчителька в Інстаграмі
одиниця не зараховується, все нормально, будьте спокійні, вам би наскільки було б... Тобто це мотивація. Це ідеальні умови навіть для мого досвіду навчання в школі. Я дуже перепрошую. Зараз хочу запитати, що взагалі буде? Що очікувати учням, батькам і так далі? Тому що Міністерство освіти і науки розробило два сценарії завершення навчального року, проведення ЗНО та вступної кампанії. І обидва вони... До початку червня і до початку серпня. Я розумію, що навряд чи карантин завершиться у квітні, але все ж таки ми дуже песимістично якісь прогнози. То, власне, це все просто у нас сувається у датах, чи потім буде якось надолужуватися? Яка є інформація у вас? Пункт перший – заспокоїтись і не накручувати цю ситуацію батькам собі і не налаштовувати дітей, що там не потрібно навчатися, бо буде ще період, або навпаки, все пропало. Ситуація під контролем. І зараз процес навчання відбувається. Відповідальність кожної дитини, навчатися чи не навчатися, покладається знову-таки на дитину, не на батьків. І про це ми вже говорили, да, момент відповідальності і мотивації. Але в будь-якому разі, якщо діти недостатньо якісно засвоюють тему, у нас є наступний навчальний рік. І в законодавчій документації прописується, що навіть це, якщо це не карантин, але дитина з якихось причин не засвоїла матеріал, ну, була десь відсутня, чи була довготривала хвороба, вчителі розробляють такий індивідуальний план, за яким дитина паралельно з навчанням вже в новому наступному році засвоює ті теми, які не засвоювала в попередньому навчальному році. І, в принципі, така система можлива, вона працює, і ми її можемо застосувати. Крім того, що вересень, як ми почули від пані Мензій, може бути відведений для надолуження матеріалу, а наступний навчальний рік може бути продовжений до кінця червня. Це теж досить прийнятний сценарій. А як бути випускникам, скажімо? Тому що, якщо там терміни ЗНО суваються, це одна історія, але ну, чи не отримаємо ми ситуацію, коли просто не буде кому вступати до вишів. Тому що ЗНО здадуть не настільки добре, як планувалося, враховуючи економічну ситуацію в країні, комерційна основа також не підходить. І ну, чи буде взагалі кому вступати, скажімо так? Ну, Міністерство освіти – така цілісна структура. І я думаю, якщо стосується питання вступу саме в українські вищі навчальні заклади, то тут буде синхронно все зміщено. Мені здається, більше проблематично буде для тих дітей, які планували вступати за кордон. Але знов питання, чи відкриються кордони і чи це буде відбуватися. Знов-таки спокійно, Міністерство освіти працює системно, в структуру входять і загальні заклади навчання середньої освіти, і вища освіта. Середня школа і вища, вони пов'язані. І все буде зміщено. Так. Якщо щось зміщується в середній, то ясно, що продовжується і в вищій. Тобто буде вступна кампанія, наприклад, я не здивуюся, якщо вона може бути і в жовтні. Якщо вже, ну, це найгірший варіант. Теж нічого страшного, навчання продовжується. Абсолютно. Да, за кордоном у них там жовтні тільки починають вчитися, якщо вже на те пішло. Нічого, живуть же люди з цим якось. А у нас 1 вересня не пішов вчитися, так, все трагедія. Це наші стереотипи. Послухайте, є ситуації, і вже вони давно відомі, коли діти рік не вступають, а думають про те, ким би вони хотіли бути. У них є рік на мандри. Вони мандрують світом, цілий рік думають. Канада, я знаю. Так, у Сполучених Штатах. Я знаю приклади і учнів українських шкіл, які собі брали рік для того. Є така організація Українська академія лідерства, яка навіть пропонує вступити туди, щоб рік займатися таким саморозвитком за окремою програмою і думати про те, ким ти хочеш бути. Тому це не трагедія, це стереотипне сприйняття ситуації. Світлана, ви поділяєте такі оптимізми? Як мало. Ну, ви кажете дуже розумні речі, ну це вроді, як знаєте, десь НЛО, інша планета. Я вас зараз, по-перше, хочу сказати, що от скільки ми балакаємо з батьками, не один із батьків ніколи я не чула, ніколи. У мене доньки старші 25 років, і тоді, коли ми вчилися, і зараз, я ніколи не чула, щоб батьки сказали, не вчися, не слухайся, балуйся і так далі. Ні, такого не було, навіть зараз. Я все одно, ми спілкуємося з батьками, всі переживають за це, всі кажуть. І чого я кажу, що треба контролювати дитину, тому що дійсно, я повинна бачити, що він зробив це завдання. І якщо я бачу, що він бере книжку, якщо він не знає якийсь тест, ну як зробити, я кажу, візьми і дивися, ти ж можеш взяти, прочитати, там все написано. Насправді є дуже такі легкі предмети. То дитина бере і учиться.
За це хочу сказати, що ми ніколи не кажемо «ні-ні-ні, не роби і не вчися». Це по-перше. По-друге, да, які є програми, все класно. У нас вчителька на онлайн-конференції, в них була урок, да? По-перше, я не знаю, яким вона образом їх попереджала, казала, писала. Я не знаю, як вона там їм писала, бо, опять же таки, батьки побачити це не можуть. Проконтролювати ми це не можемо. Либо нам сидіти цілими сутками в тому класрумі, шерстити його, дивитися, коли який вчитель дав, чи не виконав, які оцінки і так далі. Або просто, от у нас ситуація, опять же, 9 годин ранку на Viber. Зараз онлайн з української мови. Це українська мова, це капець якийсь у нас. Починаємо. Всі з переляку, батьки ті вскакують. От я так знаю, що це всі батьки. Вскакують батьки, я ту дитину. Піднімайся, він витаращив глаза. Онлайн-конференція, що там таке? Заняття, та дитина, той телефон. Ой, зарядка сіла, підключив. Все, він дивиться, лупає на цей. Як вона попереджала, я не знаю. У нас було на уроці 7 чоловік. 7 чоловік. До речі, яким чином можна проконтролювати, ну, кількість людей, які долучилися? Це написала класна керівник через групі. Ні, мається на увазі всі інші, хто просто не потрапив на цю онлайн-конференцію. Повернуся до підлітків, казали, що менше половини, власне, класу в онлайн-режимі долучається до цих занять. Є такі моменти, це досвіду. І ті діти, які вже це робили до карантину, я знаю, що деякі вчителі робили ці відео онлайн-зустрічі, в них взагалі нема проблем. Зараз я відслідковую, як відбувається з нашою школою. І тенденція така, ті класи, де вчителі це часто роблять, вже менше і менше мають проблеми, більше дітей приєднуються. Відповідно, ті, хто ще не має такого досвіду, гірше. Але, якщо йде мова про Zoom, там є такий чатик, де можна реєструватися, потім цей файлик скачати, і вчитель може кожен раз там бачити, які діти були і скільки їх було. Звичайно, потрібно попереджати раніше. Дітям на пошту приходить таке запрошення на цю конференцію, ну, я говорю про Zoom. Або якщо це якийсь інший ресурс, знову таки, потрібно зарані про це проговорити з дитиною, тому що про те, що говорить мама, там наявність зарядженого гаджету, ну, дитина принаймні має проснутися і так далі. Але що ми робимо? Ми говоримо про те, що всі комунікації з дітьми онлайн відбуваються за розкладом уроків. І ми, до речі, попереджали перед карантином, такі листи писали на щастя батькам, дітям, що ми рекомендуємо їм продовжувати, так скажімо, жити з режимом таким, який був до карантину. І вчителі мають теж орієнтувати свої завдання в такому ж режимі. Тобто, якщо вчитель навіть раніше там виклав в Google Class якісь завдання, це не означає, що треба виконувати. Наступне завдання треба виконати, як і раніше було до наступного уроку. Тобто ми намагаємося притримуватись такого режиму, і ось ці Zoom-зустрічі чи онлайн-зустрічі, якщо це не Zoom, так само за розкладом уроків. Але вчитель попередньо там за декілька днів має сказати, що це буде не просто там урок, а онлайн. Може бути розклад. Знаєте, що нам сказала вчителька? Дві секунди. Мотивація наших школьників. Коли мій син питає, а що буде, якщо я не буду на цьому уроці? Ну, мало ли, проспав, заснув. Ні, знаєте, що вона сказала? А це по бажанню. Я б сказала так, що ми рекомендуємо, знову буду говорити, що ми в школі робимо, проводити такі онлайн-зустрічі з різних тем, і дітей теж про це попереджувати. А це зустріч-консультація, і тоді можуть приєднатися ті учні, які потребують консультації, ну, щось у них не виходить робити. Або зустріч, коли пояснюється нова тема. Знову, ну, якщо дитина прочитала паралельно в Google класі параграф підручника, чи передивилась відео, які вчитель дивиться, і їй ця тема зрозуміла, ну, можна не виходити. Ну, виходить каша-малаша. Того, що якщо урок, то треба казати, що діти, це урок. А якщо це по бажанню, то туди, крім, як то 7 чоловік вийшло, взагалі ніхто не буде виходити. Понімаєте? Я зараз бачу ситуацію, коли ми бачимо, як має бути, і як відбувається в реалі. Я хочу трохи підсумувати. Ну, ви ж володієте ситуацією в цілому, бо Кіровоградщині і так далі. Яких випадків більше? Як має бути? Чи як відбувається на практиці? Я думаю, що так, як має бути. Є різні випадки. Є різні випадки. Є ті, які поїхали. Але поїхали на село і немає зв'язку. Але от тут ми говоримо знову про зворотній зв'язок. Тобто більше таких шкіл, ніж таких? Я сподіваюся, що більше таких шкіл. Але, ну, ми всі сподіваємося. Дивіться, сьогодні ми повинні все-таки допомогти своїм дітям, мотивувати я їх. Я отак, да? І отак за. І, тому що успішна дитина, це яка залежить від успішних батьків і саме вчителя. І це я розумію. Через то, для того, щоб мені допомогти, мені треба його проконтролювати. А я цього можна, зробити я наведу не можу. Один приклад.
давнішній до карантину, коли учениця нашої школи вступила, вони приїхали жити до Сполучених Штатів Америки, вона туди вступила в коледж, а потім приїхала в гості і сказала, ми питали, що відбувається, вона сказала, да, переважна кількість завдань онлайн розсилається, у них є особисті кабінети, ну це як наша старша школа, 10-11 клас коледж. І доступ, ключ до цього кабінету роздається студентам, не батькам. Якщо студент вважає за потрібним дати доступ батькам, то він дає. В цьому кабінеті не тільки завдання, а й оцінки. Відповідно, доступ до оцінкам, якщо учень вважає за потрібне, дає. Тобто, але тут питання... Але ви говорите про студента, а я говорю... Студент, я маю цінку, це називається студент, старша школа. Дев'ятий клас вчитися не хоче. Відповідальність покладається на дитину. І тут, мені здається, знову, ми вже багато про це говорили, викрилась проблема ось такого контролю з боку батьків, який і завантажує батьків з одного боку, а з іншого боку і нервує батьків. Мені... хочеться вірити, що ця ситуація, можливо, трошки переверне світогляд батьків, наскільки треба ось так цілісно контролювати дитину, а дітям розуміння того, чи має бути їхня відповідальність. Маю що додати. Ми сьогодні вже говорили і про мотивацію підлітків, і зокрема, мотивацію під час карантину, про дистанційне навчання. Я маю приклад, коли самі підлітки готові допомагати один одному навчатися, концентруватися і продуктивно використовувати час на карантині. Ми поспілкувалися із дівчиною, яка започаткувала саме такий онлайн-проект. Її звуть Софія Онопрієнко. Вона навчалася в Україні, потім отримала стипендію в топ-коледжі Канади і продовжила навчання там. На час карантину вона взагалі застрягла у відпустці, але навіть це не заважає їй навчатися на карантині і, власне, поспілкуватися із нами. Дівчина продовжує активно вести свої проєкти, і зараз ми маємо відео про це. Мне захотелось объединить ребят любых возрастов, из любых стран, учащихся в любых школах, которые, как и я сейчас, столкнулись с тем, что приходится учиться самостоятельно, потому что школы закрыты. Как это происходит? Каждый день у себя в соцсетях, в Фейсбуке и в Инстаграме я выкладываю ссылку на приглашение, на видеоконференцию, и в определенное время мы созваниваемся. Сейчас есть ребята двух поколений, миллениумы и поколение Z. И очень интересно, когда в дискуссиях мы находим стыки, в которых мы похожи. Это выгорание, самобичевание, лень. Самому юному участнику сейчас 8 лет, самой старшей участнице 28. И ограничений по возрасту нету. Мы поднимаем те темы, которые являются самыми запрашиваемыми среди участников, начиная от самодисциплины и заканчивая путем к успеху и конкретным шагам для достижения его. Берем конкретный пример. Нужно делать уроки, но вышла серия любимого сериала. Как справиться с непреодолимым желанием бездельничать? Первые 10 минут встречи я говорю о том, как сама справляюсь с этим вызовом. Потом мы обсуждаем это в нашей группе, а после я даю ребятам задание. Например, вчера каждый определил для себя 3 мотиватора, которые помогут каждому индивидуально оставаться сфокусированным на своих целях. Для кого-то главная мотивация – это конкурентоспособность, когда становишься профессионалом своего дела. Для кого-то это прогулка с друзьями, когда доделаешь все уроки и так далее. А после всех обсуждений мы все так же остаемся на видеосвязи, но каждый занимается своим домашним заданием по выбранному предмету на протяжении 50 минут. Это потрясающе работает, никто не отвлекается, потому что каждый ответственен за концентрацию всей команды. Я записываю это видео специально для зрителей в Кропивницком. Если вы хотите к нам присоединиться, я буду вам очень рада. У вас будет возможность задать нам тему для обсуждения, которая сейчас тревожит подростков и молодежь, а также у каждого участника есть возможность не только высказаться и быть услышанным, но и найти решение для своих задач. У меня есть огромное желание сделать просто копи-пейст всего, что разработал мой колледж и канадская система образования в целом, и внедрить это в нашу украинскую. И именно сейчас у меня появилась возможность уделять этой задаче максимум своего времени. Как я это делаю? Даже во время своих уроков в школе онлайн я стараюсь замечать каждую деталь в том, как строят коммуникацию учителя, в том, что внедряет моя школа, какую систему они выстраивают. И после этого я делюсь этим всем массивом информации у себя на страничке в Фейсбуке, потому что я верю, что любая школа уже сейчас может начать это применять и тем самым давать своим студентам максимальные возможности. Поэтому, когда мой колледж объявил о переходе на дистанционную систему обучения, я восприняла это как отличную возможность, потому что все дело в восприятии. Если смотреть на эту ситуацию с тягостью, что ой, теперь всю тему самой придется осваивать, потому что мои учителя теперь не будут разжевывать для меня информацию и преподносить вот так вот на тарелочке,
то, конечно, будет непривычно и учиться будет тяжело. Но лично я решила воспринимать эту ситуацию с такой позиции, которая даст мне максимальный рост и будет развивать мою самостоятельность, чтобы впоследствии я могла помочь в этом другим. Про мотивацію, навчання та самодисципліну Софія розповідає у своєму блозі, тож усі охочі можуть дізнатися про це більше і долучитися до онлайн-марафону, про який йшлося у відео. І ви знаєте, я бачу у цьому зовсім інший підхід до і зовсім інше сприйняття навчального процесу. Коли у нас є завдання не просто уникнути поганої оцінки, як ви кажете, одиниці-одиниці, а в цілому отримати знання. Скажіть, будь ласка, чия це заслуга і за яких умов у підлітка з'являється така мотивація? Ну, от можна про цю дівчинку сказати, да, пару скажіть. Дівчинка чудова, розумієте, у неї проєктне мислення. Це дуже добре, і от якраз треба розвивати проєктне мислення. Ми з цим вже зіткаємося в університеті, що діти не готові до цього. Ти відповідаєш сам за свій, ти його придумуєш, це ідея твоя, концепція, ти його втілюєш, ти за нього відповідаєш, як от вона, да? Це, по суті, її проєкт. Як зробити таких дітей? Так от, тепер будемо думати. Значить, зацікавити, тому що проєкт – це дуже цікаво. Коли ти сам хазяїн своєї ідеї. Я вірю, у кожної дитини в школі є ідеї. Ну, не може бути, ну, геть нічого в голові, ну, це вже нонсенс. Але ідеї різні, їх треба приймати, а не казати, ні, твоя ідея погана, і мовчи, заховайся з нею. Приймати, розвивати, у кожного є щось цікаве. Просто вчителю або немає часу на це, ясно, що вони завантажені, вони втомлені, вони теж ж люди врешті-решт, і у них є свої емоції, і свої бажання. Немає часу, немає мотивація, до речі, у вчителів. До речі, ми не говоримо, да? Ми якось про мотивацію вчителів не говоримо, там теж є проблеми, мені здається. І якби змотивувати на оцю от, на цей проєктне мислення, на те, що кожен має право на свою ідею і її розвивати як свій проєкт, взагалі життєвий, то було б чудово. Ну, і це за рахунок, звичайно, не так уроків, мабуть, як все-таки позакласного життя. Все ж таки, ну, мені так здається. Я не знаю, як у вас з позакласним життям. Ніяких ідей в наших учителів немає. Я кажу особисто за свою школу. Ні, ну, правда. Мені кажеться, що нічого вони не хочуть просто робити, понімаєте? Нічого не хочуть робити. Може, є якесь там покоління молоде, вчителів зовсім, я не знаю. У нас, ну, я не бачу ніяких ідей, ніякого... Ну, а ви на діалог коли ви виходили взагалі? Коли вчителька каже на уроці, що та, тобі можна не відповідати, ти все одно в 10 клас не підеш, бо ти по оцінкам не пройдеш. Отак мотивують наші вчителі. Так, ну, розумію, ваш біль, але в нас вже не залишилося майже часу, а я все ще хочу задати одне фінальне запитання. Давайте поглянемо глобально на цю ситуацію, яка відбувається. Зараз, так чи інакше, відбувається вимушене осучаснення підходів. Тобто вчителі, які навіть ніколи не розглядали варіант з дистанційними елементами проводити і доносити свої матеріали, вони зараз вимушено це роблять. Як ви вважаєте, як цей карантин вплине на українську систему освіти? Тобто він принесе більше шкоди і проблем від того, що діти просто зараз не зможуть осягнути цей матеріал? Або все-таки принесе користь, тому що і вчителі, і сама система осучасниться? Я сподіваюся, що все-таки, звісно, світ зміниться. І зміниться система освіти в Україні. Будуть переглянуті підходи, навчальні програми і те, що дійсно потребує учень, вчитель і батьки. Тому будемо сподіватися, будемо працювати в тому напрямку, саме в цьому трикутнику, щоб ми відчували, що є співпраця, і ми повинні все-таки змінити підхід до освіти, до навчання і включити більше проєктної роботи. Це варіативна складова, через це дуже відомо. Через це треба рекомендувати саме, ну, я думаю, що з Міністерства освіти буде працювати в цьому напрямку. Світлана, як ви вважаєте, більше користі чи більше проблем буде? Думаю, що буде більше проблем. Але я думаю, що це просто якийсь період такий буде нам важкий. Нам, звісно, дасть всім розуміння, що ще буде. Ми зараз нічого не розуміємо, а далі ми все вже почне устатковуватися туди, куди треба. Єдине, що дай нам Бог усім терпіння і здоров'я, це все пережити. А взагалі я завжди так кажу, що кожна людина на своєму місці має робити роботу свою на 12 балів, не на одиницю, кожна. Тобто, якщо я маю накрасити гарну людину, то гарну людину, а не ізуродувати її. Якщо вчителька має гарно навчити змотивувати учня, то вона має мотивувати учня.
Ну і кожен так по своїй роботі. Тоді буде саме більше толку скрізь. Надія, більше користі чи проблем? Я б сказала, що це звичайна ситуація виклику, до якого люди ставляться так. Неприйняття, потім прийняття. І ми бачимо в учительській і в батьківському середовищі однакова ситуація. Але мама дійсно правильно сказала, я закликаю всіх вчителів максимально докладати зусиль, щоб процес відбувався якісно. А з іншого боку, закликаю батьків з розумінням ставитись до вчителів. І я вірю в те, що вони роблять, на що вони спроможні, і не вимагати від них більшого. З іншого боку, це ситуація, яка змінить освіту, мені здається, однозначно, тому що вчителі зараз набувають стрімко навичок використання ІКТ, розвиваються, онлайн навчаються, і я думаю, це тільки покращить ситуацію в наступному. Зміниться, можливо, ставлення дітей до процесу навчання. Я маю надію, буде більше відповідальності, можливо, вони не так будуть зорієнтовані на оцінки. А всім хочу побажати терпіння, взаємопідтримки, взаєморозуміння. Це саме та ситуація, де ми, дорослі, маємо показати дітям, як ми можемо об'єднатися у вирішенні проблем, а не звинувачувати один одного чи одна одного. Пані Наталю? Да, значить, однозначно користь. Мені здається, навіть, ви знаєте, світи почали зближатися. Ті світи, як вчитель, батьки і учні, вони були роз'єднані. Це були космоси. А тепер вони почали десь розуміти один іншого. Ну, якщо образно кажучи, от я люблю каву. Дуже за аромат, за її таку ексклюзивність, да, натуральна кава. Але п'ю цикорій, тому що для мого здоров'я це корисніший. Він не такий, ну скажімо так, приємний в ароматі, але я знаю, що він корисніший для мого здоров'я. Тому користь однозначно. Гарна метафора. Дякую гостям за розмову, глядачам за увагу. Бажаю нам усім мотивації і здоров'я. Це зараз важливо. Бережіть себе і своїх близьких. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звати Ірина Романська. І до зустрічі рівно за тиждень.